Нарешті дочекалися. Днями у культурній столиці країни стартував новий сезон Львів Fashion Week Spring Summer 2019, який цьогоріч вразив усіх відвідувачів своєю помпезністю та неабиякою масштабністю. Організатори дещо модернізували подію та підготували особливу програму для усіх своїх гостей. І якщо ви згораєте від нетерпіння дізнатися, до чого я веду мову, тоді в жодному разі не перемикайте. Це в нас 22-й сезон Fashion Week, відповідно, це 11-й рік, як ми вже організовуємо Львівський тиждень моди. Я не побоюсь сказати, що це наймасштабніша подія в фешн-індустрії регіонального значення. Цього року ми дуже широко розширилися, можна сказати, у зв'язку з тим, що в рамках Львів Fashion Week за підтримки є ще проект Art Fashion Days, а також ціла програма українських парфумерів, які по різних локаціях роблять презентації парфумів, фешн-лекції, лекції парфумерів, взагалі як створюються парфуми. І це прекрасно через те, що три проекти, які між собою гарно пов'язуються, через те, що дизайнери комунікують з парфумерами, парфумери з художниками, художники з дизайнерами, і виходять дуже цікаві колаборації. Дуже цікаво від вас дізнатися, як від людини, яка в мистецтві плаває, знається трішки в тій галузі. А от як взагалі поєднується, і чи це поєднується мода і мистецтво? Мені здається, що вони мають обов'язково поєднюватися, тому що дизайнер відслідковує сучасні тенденції, і так само художник, він мусить малювати не тільки те, що бачить, я художник, я так бачу, він має прослідковувати теж сучасні тенденції і малювати цікаві речі, а тим паче, якщо фешн і мистецтво будуть поєднані між собою, можливо, буде така часткова інтеграція, це вони будуть просто один одного взаємодоповнювати. Львів Fashion Week вже довший період часу, декілька сезонів. Я думаю, ми будемо партнерами і в подальшому, тому що ми розуміємо, що просування бренду Львів співпадає з інтересами компанії Lev Development, а також співпадає з інтересами цілої держави. Важливо, щоб ми розуміли, що ми можемо задавати мейнстріми. Мейнстріми спочатку тільки в нашому суспільстві, на території нашої держави, а також, якщо ми будемо поважати себе, підтримувати себе, вкладати в себе, в нашу моду, в нашу культуру, в наше мистецтво, через якийсь період часу прийде визнання сусідніх наших чи партнерів, чи держав, чи всього світу, які будуть розуміти, що ми цінуємо себе, а після того, як ми почали цінувати себе, нашу культуру, наше мистецтво, нашу моду, може прийти визнання ззовні, світове визнання. Роком ми шукаємо все нові і нові локації, ми пробуємо. Цього року в нас відкриття відбулося в Молодозелено. Минулого року, можливо, ви знаєте, на Львіварні. Тобто кожного року ми пробуємо нові локації. Цього року ми додали ще незалежний проєкт Львів Art Days. Для цього взяли в оренду також третій поверх аеропорту і змінили на 180 градусів напрямок подіуму. Тобто, щоб додати щось свіже, кожного року міняємося. Дизайнери так, є нові, є ті, що в нас постійно, але кожен рік це потрібна зміна, і яку ми робимо. На мій погляд, це досить вдало. Найперше, що кидається в очі, це простір. Цього року він надзвичайно великий, надзвичайно цікавий. І дуже приємно, коли
якось внідряють в якісь арт-проекти до таких речей. Мода модою, але ось навіть ті ж самі картини, ті ж самі якісь декорації, воно все якось прикрашає це все і додає якогось свого особливого шарму. Я взагалі, дійсно, я захоплена, я маю з чим порівняти, та, і в різних країнах, тому що ми показ і в Баку навіть один раз робили. Наскільки у Львові в них все чітко, і навіть мої там київські партнери завжди казали, що у Львові настільки все злагоджено, вони розвиваються, вони долучають і байерів, і міжнародних партнерів, журналістів. Зараз Львів Ардес, це теж я рахую, що вперше це така незайнята ніша була поки у Львові, та дні мистецтва у Львові, власне, такого сучасного мистецтва. І як на перший раз, я рахую, що взагалі вони супер це зробили. Я сюди потрапив через друзів, тому що в мене друзі-дизайнери, вони представляли сьогодні колекції, і я також є учасником творчої сфери, і займаюся і фото, і відео, і особливо мені подобається фешн, тому що можна більше там виразитись, і тому вже не перший раз відвідую такі заходи. Знаємо, що у цьому році можна побачити не тільки покази, не тільки дизайнери виставляють свої колекції, але також представлений арт-простір. Чи бачили ви, чи подобається вам така ідея? Якщо так, то чим? Так, звичайно, це дуже круто. Це дуже круто, що поєднують не тільки фешн, а і все можливе. Роботи класні. Дійсно, є багато класних робіт. Можу сказати, що це вже, оскільки 21-й тиждень моди, звичайно, розвиток є, тому що наскільки були початки їхні перші тижні моди, згадую, і це було в значно менших локаціях, приміщеннях і масштабах. На сьогоднішній день це зовсім інший Львів Fashion Week, особливо цей, вони не змінили локацію, але збільшили простір, добавивши ще один поверх. Дуже цікавий арт-простір вони зробили цього року. Ось, значно більше людей, багато молоді, що не може не тішити, тому що молодь нарешті оцінює наших українських дизайнерів, їх потрібно підтримувати. У мене така позиція, скільки себе пам'ятаю, ось, тому тішуся за Львів Fashion Week.